А просто ли будет задан вопрос? Или просто мы... Вы сначала начинаете от себя. А без потом... разницы как? Без разницы. Или я люблю Украину? Можно и так. Так, как я говорю? Как хотим, так говорим. Вакула, поехал. Только громче. Да не надо, просто я... Нет, ну, да, будет сильно шуметь. Я люблю Украину за її ніжну мову. Я люблю Украину за її історію. Я люблю Украину за гарну культуру. Я люблю Украину за її красиві пісні. Я люблю Украину за своїх батьків. Я люблю Украину за родючі землі. Я люблю Украину за широкі поля. Я люблю Украину за гарних дівчат. Слава Україні! Героям слава! Друзі, зараз у вас буде 5 запитань, на які вам треба буде динамічно відповідати, не бійтеся помилятися. Головне, все було динамічно, прикольно і цікаво. Добре? За що ми пишаємося своєю прекрасною Україною? За мову. За наші імені. За культуру. За культуру. За широкі поля. За історію. За файну історію. Так, добре. За те, що ми унаслідували від них, від наших предків. Так. Ще все? За вкусний хліб. Який? За мелітопольську черешню. За одеські помідори. Зараховується. Друге. Назвіть якості притаманні справжньому патріоту України. Патріотизм. Так, а що ви... Ви розумієте слово патріотизм? Вірити в свою Захисник. Країну. Так. Захищати, любити, цінувати. Поважати свою мову, поважати історію. Оточуючи, які живуть. Бачити кожну людину свого брата. Робити щось для того, щоб і другі люди також... Перетримували свої думки і бути єдиними. Шанувати традиції. Була просто єдина Україна. Єдина Україна. Єдина Україна. Єдина нація. Заховується, добре. Які ви знаєте народні символи України? Гарт, одяг, калина, так. Мак, так. Рушник, вишиванка. Мати, так. Мати. Вишиванка. Хліб, вишиванка. Каравай. Так. Каравай. Утя. Зараховується, віноваць, віноваць. Які ви знаєте дати, пов'язані з історією незалежності України? Події. Визначення. День Конституції. День Соборності. День Соборності. 24. Ще нам? Так. Добре. Які історичні постаті вам відомі, найвидатніші в Україні? Тарас Шевченко. Франко. Сковорода. Ватлумов. Микола Куліш. Богдан. Богдан Хмельницький. Вишневецький. Сагайдачний. Скоропадський. Скоропадський, Филип Орлик. Їх дуже багато. Не можна насередити. Ярослав Мудрий. Ярослав Мудрий. Молодці, я вважаю, що відповідь зарахована. Іван Франко. Вони просто деньги люблять, я запам'ятаю. Я вважаю, що зарахована дуже багато. Ну і дружно скажіть. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе. Молодці.